Доброго дня, шановні колеги депутати, запрошені гості. Продовжуємо роботу нашої сесії. Друге пленарне засідання четвертої сесії. Згідно даних реєстрації паперової, присутні 27 депутатів. З 34, це означає, що ми можемо продовжувати роботу, є кворум. На розгляд цього другого пленарного засідання виноситься 16 основних питань, також містобудівні і земельні, які вам були роздані в матеріалах вчора. Чи є необхідність зачитувати ще раз ці питання? Немає. Давайте ми зараз проведемо електронну реєстрацію присутніх, яка привернуть на дані, які написані на папері. Почнемо нашу роботу. Прошу, шановні колеги депутати. Математика складеться. А, один отримався. Зареєструвалося, так, 28. Підійшов ще хтось. Дуже добре. Шановні колеги, продовжуємо нашу роботу. Розглядається питання про участь проєкту реконструкції конекційної мережі по вулиці Облізькій міста Долуня, Київської області, ділянка мобільного колектора від КНС номер 2 по вулиці Міцкевича до будинку номер 117-Д. У конкурсному відборі проєктів Державного фонду регіонального розвитку на 2021 рік. Доповідає Наталя Дивлін, начальниця відділу інвестицій і туризму. Коротенько. Добрий день, шановні депутати, голови, присутні. На ваш розгляд виносити проєкт рішення про участь проєкту реконструкції каналізаційної мережі по вулиці Облізькій місті Долин Івано-Франківської області, ділянка напірного колектора від КНС номер 2, по вулиці Міцкевича до будинку номер 117-Д для участі в конкурсному відборі проєкту Державного фонду регіонального розвитку. Так дуже коротко, вартість проєкту 8 981 371 гривня. У випадку визначення проєкту переможцем конкурсного відбору, згідно вимог конкурсу, пропонується передбачити в міському бюджеті на 2021 рік видатки на його співфінансування в обсязі 898 тисяч 138 гривень, що становить 10% загальної вартості проєкту. Проєкт відповідає вимогам конкурсу, є готова розроблена проєктна документація, розроблена проведена експертиза проєкту. На даній ділянці існує проблема, трапляються часті прориви, забруднення попадає у річку Турянку, по забруднює людські городи ділянки, тому вважаємо, що існує потреба і є можливість подавати такий проєкт. Є запитання? Дякуємо, Ольга Юріївна, за питання, потім Іван Михайлович. Іван Михайлович. А скажіть, будь ласка, тільки ти обговорилися на комісії, я щось не задав, з якого боку Облізьківна має йти, чи то буде захоплений приватний сектор? То ззаді тих приватного сектору попри ту річку? Я так не готова на 100% сказати, тому що це так більш технічна частина, але наскільки я розумію, це йде від пам'ятника Шевченка і десь в ту сторону через дорогу, туди переходить далі. Це буде. А там якісь будуть очисні, чи то вони будуть озеро входити, чи як? Ні, ну тут іде реконструкція. Це не нове будівництво, а реконструкція діючого. Які потім вони будуть подаватися нове. А добре, дякую. Чи є ще запитання? Немає. Участь в обговоренні до проєкту рішення зміни. Також немає, можемо голосувати. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати дане питання про участь проєкту реконструкції конекційної мережі у конкурсі у відборі проєктів Державного фонду регіонального розвитку, прошу проголосувати.
За 28. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про участь у конкурсному відборі проєкту «Екскайт», якщо я правильно читаю, в рамках програми Європейського Союзу «Горизонт 2020». Доповідає Наталя Голова та начальниця відділу стратегічного планування та енергозбереження управління економіки. Доброго дня. До вашого розгляду питання про участь у конкурсному відборі. Асоціація «Енергоефективні міста України» у консорціумі із міжнародними партнерами із Австрії та Швейцарії оголошують конкурсний відбір на участь в проєкті «Іксайт фінансовий» в рамках програми Європейського Союзу «Горизонт 2020». Серед цілей цього проєкту є впровадження європейської енергетичної відзнаки в українські громади. За рахунок такого конкурсного відбору, 5 нових українських громад будуть мати можливість впровадити європейську енергетичну відзнаку на своїх територіях. Що дає така відзнака громаді? Насамперед, це управлінський інструмент впровадження енергетичної та кліматичної політики в громаді. Це постійне підвищення кваліфікації, компетентності та професійних якостей міської енергетичної команди. Це можливість провести аналіз сильних і слабких сторін муніципалітету у сфері енергоефективності в контексті кращих європейських підходів та практик, а відтак сформувати детальний план покращення таких показників у кожній сфері енергоефективності в муніципалітеті. Це можливість постійного аналізу, так званого бенчмаркінгу, власної громади та інших громад України чи Європи, аналогічних чи типових. І також, що не менш важливо, це формування позитивного іміджу громади, його репутація та промоція. Така європейська енергетична відзнака дасть нам ексклюзивне право користуватися європейською енергетичною відзнакою і системою управління якості. Також постійний супровід акредитованого консультанта, тобто покрокове наше ведення у впровадженні такого інструменту в нашій громаді. Підрахували експерти вартість такого консультанта, тобто наданих послуг, і вона становить 4 тисячі євро, навіть тільки на перший період реалізації проєкту. Що необхідно від нас? Від нас необхідна тільки політична воля, бажання приймати участь у даному проєкті, подати проєктну заявку та у разі відбору фінансувати сплату членського внеску, який становитиме 1000 євро. Дякую. Чи є запитання у депутатів? Немає. Хто бажає взяти участь у обговоренні? До проекту рішення? Немає зауважень. Голосуємо. Шановні колеги, хто за те, щоб прийняти рішення про участь у конкурсному відборі проєкту «Скайт» в рамках програми Європейського Союзу, прошу проголосувати. Дякую. За 27. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін в рішення міської ради від 30.05.2018 року номер 1204-38/2018 про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку. Доповідає Богдан Карачок, провідний спеціаліст відділу економічного аналізу, прогнозування торгівлі, транспорту та АПК управління економіки, якого... Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін в рішення міської ради від 30.05.18 про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку. Сам проект рішення є у вас на планшетах. Я, напевно, коротко поясню, з чим це пов'язано. Значить, адміністративна колегія антимонопольного комітету відкрила провадження Стосовно того, що ми в даному рішенні надаємо пільгу комунальним закладам Долинської міської ради по сплаті земельного податку. Вони відкривають на нас, значить, відкривається на нас через ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції. В чому полягає їхнє обґрунтування? В тому, що деякі заклади міської ради, тобто, виходить, комунальні заклади звільнені від сплати земельного податку. І мають якісь аналогічні, кведи, тобто види діяльності. Є перелік багато суб'єктів господарювання, які мають аналогічні кведи, тобто види діяльності. І виходить, що конкуренція, ці звільнені,
наші підприємства, а підприємства інші змушені сплачувати. Це порушення конкуренції, і тобто вони нас зобов'язують усунути це. Або ми самі, або в судовому порядку, ну, відповідно, там з якимись адміністративними штрафами. В такому плані. Дякую, Богдан. Запитання у Івана Михайловича. А скажіть, власне, які це наші підприємства? Комунальні заклади. У нас були звільнені комунальні заклади Долинської міської ради. Причому, ну, наприклад, водоканал, він сплачував нам, ну, за землі, які відносились до ОТГ, він нам от 38 тисяч минулого року сплатив. Вони навіть сплачували, бо це заклад був не міської ради, а районної. Зараз комунальні ринки, наприклад, там орієнтовно вони до 100 тисяч змушені будуть. Який вихід з цієї ситуації? Тобто закладати в бюджет комунального закладу, наприклад, бо це рішення вступить наше, яке ми зараз приймемо, воно не може вступити зараз. Ми прописуємо з 1 січня 2022 року. Тобто комунальні заклади закладають якусь певну суму на сплату вже цього податку. І потім через бюджет йде сплата цього податку, кошти по... Комунальні заклади всі. Мирослав Степанович, я перепрошую, Сергій Іванович піднімає руку, я йому надам. Захочете сказати, підніміть, будь ласка, руку, я надам кожному. Сергій Іванович. А це стосується, наприклад, зокрема, наприклад, в Україні ЖКХ, там є багатоквартирні будинки, тобто чи це... Ні, ні, ці землі... ОСББ так само, так? Якщо можна... Власність... Ну, дивіться, в принципі, це зобов'язання виникає на суб'єктів, які оформили в постійне користування чи в оренду земельної ділянки. Тобто там просто закріплення там не буде оподаткування. Мирослав Степанович хотів. Я розумію, що вона каже, якби ми скорили все ж таки, якщо належить до... Ну дивіться, воно виглядає таким чином. Ці ж кошти потім повертаються на вигляді податків. Все правильно говорите, але вони не повертаються. Тобто в загальному воно... Формально не можна звільняти. Фактично 100% плати за землю поступає в міський бюджет. Тобто так. Ми виділити, ті самі кошти нам повернуть, але... Так. Але потрібно закласти на 22-й рік ці кошти прописати і відповідно сплатити. Іван Михайлович піднімав руку. Я ще маю одне запитання, не знаю, чому якраз відноситься до сьогоднішнього питання розгляду. Скажіть, будь ласка, оці газорозподільчі станції, ГРП, ГРС, ГРУ, газконтори, які, розумієте, знаходяться на території нашого міста, вони огорожені, по-любому немає там 20 сотих, 10 сотих, але чи вони сплачують за ці використання цієї земельної ділянки чи якийсь податок? Я просто, наприклад, знаю, де вулиці біля старого стадіону, їх дуже багато. Дивіться, це, в принципі, більше, мабуть, до мене питання. Фактично, газконтора, вона має в оренді свою основну територію, і ми хотіли коли ставити питання на рахунок сплати податку за їхні споруди. Фактично це не є капітальні споруди. Вони сказали, ми готові платити, укласти безоплатний сервітут. І от немає такого законодавстві зобов'язання, щоб ми могли їх якось заставити. І вони кажуть, ми готові на сервітут, але безоплатно фактично. Аналогічне це питання продовжує. Розумієте, за транспортування, за все вони беруть гроші, то не маленькі. А оці ГРП, якщо взяти загальну площу землі, яка знаходиться на території міста, це досить велика ділянка. Не кажу, що це тимчасові споруди. Це не тимчасові споруди, це є фундамент, це глядні споруди. І досить багато їх є. І якщо так добре розібратися, це якраз все входить у транспортування газу, і ми все сплачуємо. А вони користуються нашою землею, і ніхто нічого не сплачує. Я перепрошую, але це моя така думка. Я кажу вам, що в принципі на ті об'єкти, які в них є там деякі державні акти постійного користування, але от на інші споруди фактично в них немає документів, якщо цей прав власності, він просто стоїть на балансі. Ну якщо стоїть на балансі, значить зробити інвентаризацію і звернутися до них з таким. Шановні, це є, це земля. Ну ми могли б ту землю. Я просто відповів на ваше питання, бо ми вже з таким питанням зверталися до них, розумієте? Значить, треба можливо законодавство до кінця, щоб ми мали якісь козири у тому, щоб казати, шановні, ви з нас, наших людей берете немалі кошти, користуєтесь нашою землею, обгороджуєте, робите капітальні споруди, і ми з того нічого не маємо. Іван Михайлович, ви абсолютно праві. Ми такий аналіз треба буде проводити. Я думаю, що депутати переглянуть своє рішення і управління економіки буде це робити. Бо на нього покликані, ну, покладені такі обов'язки. Проводити аналіз, давати пропозиції і так далі. Тобто я переконаний, що ми це будемо робити. Пане Ставець,
Колеги депутати, у нас була раніше така земельна інспекція, яка займалася такими питаннями в тому числі. У нас дуже багато таких земель, де по факту користуються, але ми не можемо заставити. Це не тільки газконтора, це і РЕМ має, і інші. Так. І в тому числі ПАД «Укрнафта», яка використовує наші земельні ділянки, вони навіть не відведені і так далі. Тому раніше займалися земінспекція. Потім був механізм через районну державну адміністрацію, яка створилася там комісія. Зараз такого механізму немає де-факто. Ми можемо звертати увагу в черговий 30-й там, чи 40-й раз, але поки заставити їх не можемо. Я ще так добавлю, в принципі, буквально недавно, десь, може минулого року, почалася тільки судова практика в такому випадку, але ми її почали якраз практикувати саме найбільшого користувача, це з «Укрнафти». Ну, є вже у нас позитивне рішення, але це була дуже складна процедура. Ну, я думаю, якщо ми, дасть Бог, докажемо це в інших судових інстанціях, то ми вже будемо мати практику і зможемо, я думаю, все ж таки по інших користувачах в такому напрямку працювати. Ви розумієте, в чому ситуація? Найбільший парадокс. Буде, я прикладу. Іван Михайлович, ну за регламентом, бо два рази, я розумію. Ще ще півра. Давайте, ще з мотивів голосування, давай. Ви розумієте, в чому найгірше? Все ми зрозуміли, що за транспортування газу всю люди сплачують. Ті труби йдуть по нашій землі, і вони використовують. До речі, та земля вже не може використовуватися інших цілях, тому що там будуть комунікації. І ми самі собі забиваємо цвях в тому відношенні, що ми не можемо їх вимагати. Іван Михайлович, я кажу, мене я вже вивчаю практику в інших містах, розумієте, але немає зараз в даний час, розумієте, такої практики, щоб достатньо ці комунікації прийти. Немає, а в них є процедура в нас брати. Оце найгірше. Дякую, Івану Михайловичу. Є практика в Україні, ну вже. Я бачив Мукачева, якщо я не помиляюся, щодо повернення в комунальну власність тих мереж. Сергію Івановичу я про це говорив, давав доручення вивчити, як вони це робили, ну які рішення були прийняті, щоб ми змогли проаналізувати. Давайте ми, так, ви це принаймні візьмете інформацію. Ми сядемо, зробимо якусь нараду. Я думаю, управління економіки в нас все ж таки залишиться, і ми зробимо аналіз. Дякую. По проєкту рішення ще участь обговорення. Ніхто не хоче брати, вже всі взяли. Зауваження, пропозиції до проєкту рішення немає. Можемо голосувати за основу і в цілому. Шановні колеги, ставиться на голосування проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради від 30.05.2018 року номер 1204-438-2018 про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. За 27 рішення прийнято. Наступне питання про роботу та використання комунального майна громадської організації «Рибалка» за 2020 рік. Доповідає Юрій Фрей, заступник голови громадської організації «Рибалка». Доброго дня, шановний голово, секретар, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення щодо затвердження звіту про використання комунального майна та про ефективну роботу громадської організації «Рибалка» за 2020 рік. Доповідати потрібно, зачитувати вам звіт не потрібно. Для нових депутатів та можна коротенько сказати, чим ви займалися, що зробили. Цілий звіт читати не треба. Декілька слів коротко, щоб було загальне уявлення. Ну, як знають депутати старих скликань, як знає громадськість, наша організація створена в 2012 році. За цей час ми кожного року проводимо зарибнення нашого міського ставу, проводимо толоки щодо косіння, прибирання, проводимо рейди щодо незаконного вилову риби, стараємося дотримувати, постійно вапнуємо озеро. Минулого року запустили, є такий мікроорганізм хлорела, який допомагає також рибі фільтрувати воду, забирає всякі негативні
негативний вплив на наш став. Тобто, якщо в нас раніше була проблема з цвітінням озеру, на даний момент вона практично пропала. Раніше в нас були проблеми з тим, що деяка риба після зимування не проживала, ну, не виживала в зв'язку з тим, що в водоймі знаходився природній кліщ. На даний час вапнування та хлорела дуже допомогла. Проблема ця практично зникла. Навесні ми, ну, з кожним роком бачимо зменшення загибелі тої риби, якщо так коротенько. Наша організація наліжує в собі 609 членів. За минулий рік ми зібрали коштів 68 тисяч 200 гривень, з яких 54 тисячі 800 гривень – це є за рахунок щорічних внесків старих учасників, 8 тисяч 500 гривень – це є 17 нових учасників, 4 тисячі 900 гривень – це є одноденні квитки на вилов риби. За ці кошти на 53 тисячі 365 гривень ми зарибнили міський став вагою 955 кілограм риби. Це є види короб та карась. Також було проведено зарибнення добровільне за кошти громадян. Це було зарибнення на 3 тисячі гривень. Також у грудні 2020 року проведено незалежну експертну оцінку та реєстрацію адміністративного приміщення георибалка по Майдану Січових Стрільців. Дякуємо. Чи є запитання у депутатів? Хто бажає взяти участь в обговоренні? Пропозиції до проекту рішення? Немає, можемо голосувати. Шановні колеги, ставиться на голосування проект рішення про роботу та використання комунального майна громадської організації «Рибалка» за 2020 рік. Проект рішення вважати ефективним. Хто за, прошу проголосувати. За 27 рішення прийнято. Дякую. Залишайтеся ще на трибуні. Наступне питання про намір передачі комунального майна в оренду по Майдану Січових Стрільців 6. Доповідач той самий. Пропонується на ваш розгляд питання включення об'єкту частини нежитлового приміщення. По літеру А приміщення ярлового центру комітет номер 9 та 10 загальною площею 13,1 квадрат по Майдану Січових Стрільців до переліку другого типу з наміром передачі його в оренду. Також затвердити умови оренди, які включають розмір орендної плати, річна орендна плата у розмірі 1 гривні на строк оренди на 1 рік. З чим це питання пов'язане? В 2020 році змінилися умови оренди комунального майна, яким було обмежено перелік громадських організацій, які можуть брати такі приміщення в оренду без, ну, практично безоплатно за 1 гривню на рік. Коли ми передивилися свій статут, нашим статутом також передбачено, що ми є громадська організація, яка займається спортивною діяльністю. Дуже би вас просили продовжувати нам цей договір оренди з комунальним підприємством КП «Комунгост», для того, щоб ми могли зберігати документацію громадської організації, а також спортивний інвентар для проведення кожнорічних змагань. Дякуємо. Ігор Ярославович Парківчин, запитання. Це закон, тому що все ж таки я з такою самою пропозицією звертався, але мені не можна. Ну, це є перелік. Дивіться, нашим статутом передбачено, що громадська організація, в неї є діяльність. Спорт. І відповідно до статті 15 закону України про оренду комунального майна передбачено, що громадські організації, які займаються видом діяльності спорт, така можливість передбачена. Я почув, що я ще вам кажу, діяльність у сфері кіберспорту. Питання кіберспорту, я не готовий з вами про нього спілкуватися. Потрібно дізнатися, як зареєстрована ваша організація, яка в неї діяльність. Я можу сказати тільки запитання самої, ну, громадської організації «Рибалки». У нас багато
є назв, та, які можуть відповідати або не відповідати змісту. Тому зауваження те якби слушне, не обов'язково кіберспорт це вид спорту, який там, скажімо, зареєстрований і так далі. Можливо, можливо. Я не готовий зараз казати. Це ми доручимо юристам, нехай подивляться. Але так чи інакше, для рибалки ніяких застережень в цьому плані немає. Чи є застереження щодо вашої організації, яку там ви очолюєте, я відповісти зараз не можу. Давайте репліку. До чого я веду? Дивіться, наша громадська організація, вона є зареєстрована в єдиному порталі громадських організацій. І в нас вся документація підлягає. Я нашу документацію громадської організації бачив. Що стосується кіберспорту, ну, я не можу вам сказати. Потрібно передивитися вашу документацію. Ігор Євсар, ну все, дві репліки, ну, більше не треба. Висновок юристів, все. Шановні колеги депутати, насправді, знаєте, підготовка кожного проекту рішення, вона не йде одною особою. І другої сторони у нас всі, хто готували, в тому числі і юристи. Тобто юрист по даному факту підтверджує правильність надання в оренду в розмірі 1 гривень. Дякую. Ще запитання у депутатів? Немає. Участь у обговоренні вже взяли. Ми в даних приміщеннях зробили ремонт, ми встановили нові вхідні двері, ми встановили закривні жалюзі пластикові, поміняли вікна і своїми силами в двох кабінетах провели ремонт. Дах нормальний, не протікає так. Мирослав Степанович, мені не пасує вам робити зауваження кожен раз, але будь ласка, підніміть руку, ми надаємо слово. І будемо так оперативно працювати. Зауваження до проєкту рішення немає, можемо голосувати. Шановні колеги, ставиться на голосування проєкт рішення про намір передачі комунального майна в оренду по майдану Січових Стрільців 6. Хто за, прошу проголосувати. За 27 рішення прийнято. Дякую. Щиро дякую. Розглядається питання про виготовлення гербових номерних печаток та штампів старостам Долинської міської ради. Доповідає Надія Попович, начальниця управління технічного та інформаційного забезпечення. Шановні депутати, наданий вам проєкт рішення до розгляду передбачає виготовлення двох штампів. Реєстрації місця проживання і зняття з реєстрації місця проживання і гербових печаток з описом і нумерацією по старостинських округах. Нумерація ви в рішенні бачите, я не буду зачитувати, тому що дана печатка буде відображати, це буде гербова печатка, і опис там є, і там буде тільки Долинська міська рада, а номер це вже буде по Старостинському округу, який присвоєний по даному проєкту. Дякую, Надія Яківна. Чи є запитання у депутатів? Участь в обговоренні, зауваження до проєкту рішення, голосуємо. Ставиться на голосування про вирішення про виготовлення гербових нормальних печаток та штампів старостам Долинської міської ради. Хто за, прошу проголосувати. За 27 рішення прийнято. Дякую. Дякую, Надія Яківна. Розглядається питання про утворення адміністративної комісії. Доповідає Віктор Гошилик, секретар ради. Шановні колеги депутати, у зв'язку з тим, що Федір Марія Домирон, яка готова дати проєкт рішення на лікарняному, я доповім по цьому питанню. У нас що скликання, ми утворюємо адміністративну комісію. Таке саме у нас комісія діла в попередньому скликанні. На ваш розгляд склад цієї комісії, ви маєте проєкт рішення. Головою комісії пропонується Куртиша Андрія Орсовича, профільного заступника міського голови. Також керуючого справами виконавчого комітету, секретаря виконавчого комітету, заступника голови комісії Михайла Червоного Володимировича.
юрист Федор Мар'яна Мироніна, а також двочленні комісії, які десь попередньо скликані, теж були в тій комісії. Це Бондаренко Іванна Георгіївна і Наївський Андрій Степанович. Дякую, Віктор Іванович. Чи є запитання до доповідача? Немає. Участь в обговоренні хтось бажає взяти? Ні. Зауваження до проекту рішення? Немає. Голосуємо. Шановні колеги, ставиться на голосування проект рішення про утворення адміністративної комісії. Хто за, прошу проголосувати. Шановні колеги депутати, той, хто нажимає кнопку дозвукового сигналу, відповідно зразу по 1000 дає на нову апаратуру. Є того, даю кому, хто нажав. Я зразу само починаю голосувати. Тільки 22 проголосував. Ну нічого, нормально, це достатня кількість для того, щоб рішення було прийнято. Звертаємо увагу, що починаємо голосувати після, вже 26 є, супер, після звукового сигналу. Дякую, рішення прийнято, розглядається наступне питання про створення віддалених робочих місць адміністраторів Центру надання адміністративних послуг. Доповідає Світлана Сапетна, начальниця управління. Доброго дня, шановні депутати. Для того, щоб в наших старостинських округах якісно і вчасно надавалися адміністративні послуги, а також відповідно до нашої структури, тут передбачено ще 14 адміністраторів, які мають працювати у селах, ми повинні прийняти рішення про створення віддалених робочих місць. Пропонується їх створити на базі сільських рад, які існували до цього часу, де є готова інфраструктура. Тому проєкт рішення звучить створити віддалені робочі місця адміністратору у старостинських округах в будівлях за адресами і далі перераховується там, де вулиці сільські ради. Прошу підтримати, це є таке технічне питання, яке просто нам потрібно для того, щоб були легалізовані ці робочі місця. Дякую, Світлана Олександровна. Андрій Маєвський, я би хотів спитати вас. От вчора у вас була пропозиція, і ви там наголосували всякого багато. Скажіть, будь ласка, кількість тих адміністраторів, за яких ви вчора голосували? 25. Бо там були адміністратори, реєстратори. Ні, в структурі було вказано 25 чоловік, мінус один. Це мінус один мав йти на реєстратора. А я запропонував лишити адміністраторів 25 таких, плюс одного реєстратора. То тут кількість в цьому проєкті рішення 14. Це на віддалені. На віддалені поселах. Тут власне, так, власне про це ми й говоримо. Та ви вчора наголосували, скільки їх там по селах? Плюс один чи мінус один? Ні, адміністратори залишилися в тій самій кількості, що й було в структурі. 14. Дякую. Це 14 по селах, плюс ті, що у СНАПі, так, і плюс ще ті, які є в селах уже утворених. Тому загальна кількість разом 25. Разом, разом. Разом зі створюючимось, працюючимось. Це тільки до пару. Це 4, які були, і плюс центральні. Я все розумію. Я перепитую, чи ви пам'ятаєте, про що ви вчора голосували. Добре, шановні колеги депутати, чи є запитання до доповідача? Немає. Участь в обговоренні вже взяли. Пропозицій до проекту рішення немає. Можемо голосувати. Ставиться на голосування проект рішення про створення віддалених робочих місць адміністраторів Центру надання адміністративних послуг. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. За 27 рішення прийнято. Так, ніхто не хоче платити, всі сумнівно виконують свої обов'язки. Шановні депутати, прошу уваги, розглядається питання про затвердження, про звернення щодо скасування рішення НКРЄКП номер 2772 від 30.12.2020 року по збільшенню вартості послуг по доставці природного газу для теоператорів розподільчої системи
Івано-Франківськ, ГАЗ. Доповідає Тарас Сливчук, депутат міської ради. Перед доповіддю я скажу, що в нас є три подібні звернення. Тоді, будь ласка, ініціатори звернення. Ні, на трибуну. На трибуну звернення будемо читати. Так. Це нормально. Шановні депутати, я на трибуну зараз вийду інакше чоловік, який зачитає, бо це спільний проєкт рішення. Я, якщо можна, я скажу пару слів іменно по цьому зверненню. Всі ми знаємо, що милосердний і найкращий уряд на сьогоднішній день зробив добрий жест і подарував нам під ялинку досить цікаві і значно завищені ціни на природній газ і доставку цього ж самого газу по тих трубах, які частково оплачувалися людьми. І звернення, які ви маєте, я трошечки його підкоректував у зв'язку з тим, що коли я його подавав на розгляд, а на затвердження, на те, щоб внести його на сесію, поступили деякі зміни, які уряд прийняв 18 січня. Тому воно дещо підкоректоване. Я попрошу одного співдоповідачів по цьому питанню. Є такий чоловік Гаврон Віталій, голова Долинської спілки учасників і інвалідів АТО, зачитати саме цей текст. Я вас прошу підтримати його. Шановні колеги депутати, не заперечуйте, правда? Бо доповідач написаний Сливчук Тарас. Дякую. Нема заперечень депутатів, будь ласка, пане Віталій. Доброго дня, шановні депутати. Перед зачитанням цього звернення хотілося б сказати свою маленьку таку коротку думку. Після вчорашнього виступу освітян депутатів буду короткослівним. Важливо для підвищення надбавок для освіти, це важливо, воно потрібне. Освіта робить нас кращими і себе реалізовувати. Але, можливо, депутати освітян не забувають, що це саме з тих добавок йдуть ці платіжки. Я перепрошую, пане Віталій, давайте, будь ласка. Це коротко, я буду коротко. Давайте зведемо. І ще одне те, що прикро, що на нашій акції протесту, яка була організована з ініціативи Долинського об'єднання учасників АТО, підтримав тільки один депутат від «Свободи». Ну, це саме приклад, тому що, можливо, одного депутата не влаштовують у ці платіжки, всіх остальних влаштовують. Ну, це так коротко, таке зауваження. Ну, тепер зачитаємо саме звернення. Президентові України, прем'єр-міністру України, голові Верховної Ради України, голові комісії МКРП, КП, голові Івано-Франківської ОДА. Звернення Долинської міської ради щодо антинародного підвищення тарифу на послуги розподілу природного газу. Чергове олігархічні клани хочуть збагатитися на зубіднілому українському народові. Товариства, засновниками та власниками істотної частки, яких є не тільки держава, надають послуги по транспортуванню газу без найменших затрат на створення газотранспортної системи України. Люди витрачали особисті кошти для проведення газових ліній для своїх громад та були зобов'язані передати їх безкоштовно у власні газові компанії. Модернізація існуючих газотранспортних ліній проводиться також за рахунок споживачів через розробку дороговартісних технічних умов для підключення до оновлених ліній. Сьогодні держава зобов'язує сплачувати непомірну ціну приватним структурам за використання того, що люди збудували за власний кошт. Постановою МКРП КП номер 2772 від 30.12.30 року було заплановано збільшення вартості послуг по доставці природного газу для акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи Івано-Франківськ ГАЗ» майже на 66%, з 1 гривні 38 до 2,29 гривень, що мало стати однією з найвищих по всій Україні. Після численних та масових акцій протесту, які відбулися по всій Україні, уряд встановив граничний тариф на транспортування газу на рівні 1,79 гривень за метр кубічний, що на 30% відсотків більше від попередньої ціни. Нещодавно прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 25 від 18.01.2021 року передбачає зниження ціни природного газу
до 6,99 гривень за кубічний метр. З 1 лютого 2021 року на період дії карантину, але не довше, ніж до 31 березня 2021 року. Така ціна є непосильним тягарем для більшості населення, оскільки є майже в 2,5 рази вищою за ціну, яка мала б бути 6 місяців назад. Дані рішення є імітацією боротьби з олігархами, а скорочення видатків у державному бюджеті на 2021 рік на виплату пільг та житлових субсидій призведуть до збільшення тих, хто опиняється на межі виживання, зростання соціального напруження та масових акцій протесту. Тому вимагаємо накласти річний мораторій на підняття тарифів транспортування природного газу, вартість природного газу, водопостачання та світла. Ініціювати на державному рівні невідкладні антикризові рішення, спрямовані на зниження цін для населення на енергоресурси і житлово-комунальні послуги. Забезпечити при встановленні тарифів на послуги газорозподільного природного газу, дотримання закону України про житлово-комунальні послуги, стаття 3, у частині регулювання цін на житлово-комунальні послуги з урахуванням соціально-економічного розвитку відповідного регіону. Розробити механізм обмеження націнки постачальників газу на транспортування, прив'язавши її до ціни транспортування НАК «Нафтогаз». За час дії тимчасового мораторію на підвищення цін на газ та на його транспортування розробити чіткий та адекватний механізм функціонування ринку газу в Україні, що включатиме можливість будь-яких зловживань постачальникам монопольних становищем, яке призводить до підвищення цін для населення. В найкоротші строки розробити та прийняти закон про продовження єдиної державної системи моніторингу виробництва, постачання, транспортування, споживання та оплати за паливно-енергетичні ресурси, комунальні послуги. Надати інформацію про власників, засновників та кінцевих бенефіціарів товариства з обмеженою відповідальністю «Івано-Франківськ ГАЗ-БУД», а також акціонерне товариство «Оператор газорозподільної системи «Івано-Франківськ ГАЗ». Прошу підтримати. Шановні колеги депутати, чи є запитання до доповідача? Хто бажає взяти участь у обговоренні? Алла Вікторівна. У мене просто є, якщо ми, то депутати, а не міська рада. Тобто це є різні речі. Ми депутати міської ради. Ми депутати міської ради. Це по-перше. І по-друге, прохання, будь ласка, не виховуйте нас більше. Ми тут грамотні, свідомі люди. Це дуже добре, що ви такі. Ми не менше вболіваємо за народ, ніж ми. Не виходить просто, що мені було дуже прикро бачити одного депутата, який переживає за все населення. За пенсіонерів, за таких самих же самих. Пане Віталій, будь ласка, Алла Вікторівна, пане Віталій, зупиніться. У мене є прохання до Тараса Миколайовича, як доповідача, який був. І взагалі до всіх, хто буде змінювати доповідача або планувати таке, будь ласка, завчасно попереджуйте. Мирослав Степанович. У мене теж репліка є до пана Віталія стосовно того, що ми байдужі депутати з реакції організовуються. А ці полі буде те це вилітувати? Коли ми стихійно перекриваємо дорогу і створюємо зручності для транспорту, то невідомо, яку мету переслідуємо. А відносно того, що ми підтримуємо, чому зараз буде видно в результаті голосування? Хочу сказати, що це була всеукраїнська акція. Це було не тільки в Лині, це було і в Стрию, і в Голині, і в Калуші. Ми в Стрию ходили. Шановні колеги депутати, я дякую, але по темі звернення. Всім зрозуміло, є звернення від трьох різних суб'єктів, визначаємося шляхом голосування. Я так розумію, що була попередня, намагання з трьох звернень аналогічних зробити якесь одне. На жаль, чи на щастя, воно не закінчилось чимось таким приємним, або було одне звернення, а не три. Тому голосуємо за ці три по черзі. Шановні колеги, є запитання? Давайте по цьому закінчимо, а потім по іншому. Пояснення, будь ласка. Наше звернення включає це зв'язково. Ми робимо це з паном Тарасом і наш звернення. Всіх трьох, так?
Тобто два наступні ми знімаємо? Ні. Є звернення. А, є. Це було спільне звернення. Це спільне звернення усіх фракцій. Спільне звернення. Ложі, тому нам треба зняти. Спільне звернення від фракції «Свобода», фракції «Європейська солідарність». Максим Михайлович, то ви знімаєте своє звернення? То коли ми говорили за порядок денний, треба про це говорити? Ви не дійшли до цього? То на початку треба, на початку, Максим Михайлович. Шановні колеги, Алла Вікторівна. Чи є пропозиція, що раз ми включити сюди оплату за оренду землі? Ну, а чого ні? Ми з усіх вимагаємо, з усіх, вони нехай нам бачать. Це дуже цікава пропозиція, дуже на часі. Включаю? Це навіть рано добре. Так, я вчора правила, мені все, що подали, я включила думку всіх депутатів. Так, так само і ви вправите. Так, державно підтримуємо. Шановні колеги, зауваження Алли Вікторівни дуже слушне. Якщо ви тим більше спільно готували таке рішення, то, будь ласка, ну, ґрунтовно підходьте до цього. Шановні колеги, ми кому доручимо написати речення по землі? Ви допишете. Давайте краще спільно із нашим земельним відділом, бо ви можете понаписувати. Так як вчора наголосували, так можете надалі понаписувати. Ну нічого, шановні колеги депутати, по темі. Ставити на голосування проєкт рішення про звернення щодо скасування рішення НКРЕКП номер 2772 від 30.12 2020 року про збільшення вартості послуг по доставці природного газу для ТЕ-оператора розподільчої системи Івано-Франківськгаз із тими змінами, які будуть погоджені з земельним відділом щодо плати за землю. Хто за, прошу голосувати, прошу визначати. Дякую. За 25 рішення прийнято. Ігор Прокіпчин. Звичайно, звичайно, ми його розглядаємо зараз. Це вже можна обговорити. Можна. Ви своїми... Я слухаю уважно. Ви своїми репліками зараз знову робите на кругу зараз. Будь ласка, ви приходите на особистості і давайте по суті відбувати. Тих питань, які розглядаємося. На які особистості? Ну, напрямі особистості. Шановні колеги, Тарас Миколаївич, будь ласка. Я також звертаюся до вас, пане Іване Ярославовичу. Я надіюся, ця репліка була не в мою сторону, і взагалі це було трошки некоректно сказано. Попередня репліка, яку говорилося про що допишемо, що ми допишемо і як ми допишемо. Розглядається питання про звернення щодо скасування рішення НКРЕКП номер 2772 від 30.12.2020 року щодо унормування та зниження цін на електроенергію, природній газ, інші житлово-комунальні тарифи для населення. Доповідає Ігор Прокіпчин, депутат міської ради. Шановні депутати, присутні, шановний голово, дивіться. Справа в тому, що коли голові необхідно поставити заступників, та він може зібрати одну позачергову сесію, другу, третю, четверту, та а коли питання стоїть просто от в людських проблемах, та то це питання може віднестись там на місяць вперед. Розумієте? От суть яка? Тобто, насправді мені дуже приємно, що ініціаторами таких звернень та є кілька депутатських фракцій та і інші депутати, які долучаються саме до людських проблем, а не особистих. Тобто, я дуже вас прошу, коли є людські питання, тобто долучайтесь все ж таки більше. Всі, ми ж тут прийшли для того, щоб вирішувати людські проблеми, а не особисті, не влаштовувати свої якісь особисті інтереси, посади і так далі. А тепер сам так звернення. Прошу послухати, ознайомитись і підтримати. З 1 січня 2021 року відбулося стрімке зростання цін на газ і комунальні послуги. Стрімке підвищення цін було спричинено, зокрема, різким
зростанням біржових цін на газ та постанови НКРЕКП від 24.12.19 року, номер 3013 про встановлення тарифів для ТОВ оператора ДС України. Подорожчання газу призведе до зростання платежів за опалення та підвищення цін на товари і послуги, що є неприйнятним в умовах, коли громадяни не знаходяться в режимі карантину у зв'язку з пандемією коронавірусу COVID-19. Вважаємо, що в період карантину влада повинна стати на захист своїх інтересів, на захист своїх громадян та їх інтересів. Долинська міська рада є органом місцевого самоврядування, на який покладений обов'язок представляти, захищати інтереси населення своєї громади. А тому даний орган не може залишитися осторонь таких важливих процесів. Депутатська фракція «Слуга народу» в Долинській міській раді, реагуючи на вищевказані події соціального напруги, яка стала наслідком підвищення цін на комунальні послуги, розробили і підготували відповідне звернення від Долинської міської ради до президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України та Івано-Франківської обласної державної адміністрації. В цьому зверненні по кожному з цих державних органів запропоновано вчинити конкретні дієві кроки з метою врегулювання ситуації, пов'язаної з цінами на комунальні послуги, з метою захисту наших громадян. Президент України ініціювати на державному рівні невідкладні антикризові рішення спрямовані на зниження цін для населення та енергоресурси і житлово-комунальні послуги. Ініціювати вироблення механізму функціонування ринку енергоносіїв. Ініціювати вироблення механізму функціонування ринку енергоносіїв на комунальних послуг, які передбачати адекватне державне регулювання, усунення монопольних зловживань і врахування реальних можливостей громадян сплачувати за комунальні послуги. Скоординувати дії державних органів з метою якнайшвидшого втілення таких рішень в життя. Кабінету міністрів України відповідно до ініціатив президента України запровадити в Україні мораторій на підвищення цін на газ в період дії карантинних обмежень та до завершення того опалювального сезону як необхідний захід на час подолання кризи викликаної коронавірусної інфекції. Розробити механізм обмеження оцінки постачальників газу на транспортування, прив'язавши її до цін транспортування НАК «Нафтогаз». Здійснити ретельну перевірку всіх газорозпостачальників, що на сьогоднішній день мають найвищі тарифи на розподіл газу з метою усунення зловживань монопольним становищем для неконтрольованого підвищення цін. За час дії тимчасового регулювання роботи чіткий адекватний механізм функціонування ринку газу в Україні, який включатиме можливість будь-яких зловживань постачальника монопольним становищем, яке призводить до підвищення цін для населення. Стимулювати конкуренцію між постачальниками газу, змушивши усі компанії публікувати річний тариф на газ, який дозволить споживачам олігархічних газбутів не залежати від щомісячних коливань цін на газ. Усунути всі наявні можливі перешкоди, що обрання споживачам-постачальникам енергоресурсів. Поширити програму субсидій на громадян, які використовують електроенергію для опалювання своїх приміщень. Запровадити механізм стимулювання одержувачів житлових субсидій та пільговиків до зміни постачальників природного газу. Запровадити фіксовану граничну ціну на газ, що дає держава для цих категорій населення. Запровадити систему проведення незалежної перевірки величини тиску або якісних показників природного газу, що подається оператору ГРМ до споживання. Верховну Раду України в найкоротші строки розробити та прийняти закон про впровадження єдиної державної системи моніторингу виробництва, постачання, транспортування, споживання та оплати за паливо-енергетичні ресурси і комунальні послуги. Івано-Франківську обласну державну адміністрацію посилити роз'яснювальну роботу серед населення про можливість змін постачальника газу, особливо для жителів сільської місцевості, і зазначення пропонованих тарифів всіма постачальникам прав споживачів щодо переходу з обслуговування до іншого постачальника. Зобов'язати всіх постачальників газу надавати інформацію про вартість послуг транспортування газу для населення до ОДА для розміщення на сайтах своїх адміністрацій. З повагою, голова депутатської фракції «Слуга народу» Ігор Прокіпчин. Дякую за увагу. Дякуємо Ігорю Ярославовичу. Шановні колеги депутати, пропозиції, запитання, обговорення і пропозиції. Запитань нема, обговорень вже обговорили, пропозиції. Будь ласка, Валерій. Я підтримую Ігора, що насправді треба швидше, напевно, всіх звернутися. Але я так, оскільки це пропрезидентська фракція, я думаю, що вони вже направили депутата Верховної Ради. Безпосередньо я вважаю, що тут треба народного депутата, закріпленого за нашим округом, казати. Ну це логічно, що у нас є і ми повинні звертатися. Розумієте, усі депутати усіх рівних рад, а це вже давно зробили. Усе це давно вже зроблено. Ми проти того, що ми казали народному депутату, що абсолютно не проти.
Опозиція шапці дописати адресата народного депутата України від нашого округу Олександра Микусевича. Я думаю, не буде зауважень. Ще пропозиція. Зиновій Іванович. Пропозиція в червні місяці, що депутати попередньо скликали. Ми розглядали питання, і ми в тому були навіть в селі Монатуря. Стояло питання, що підвищення цін і обмеження кількості електроенергії. Ми писали всі інстанції, і НКРЕКП, і Генеральну прокуратуру, і депутатів Верховної Ради. І відповідь прийшла одна. Законно все зроблено. Тому що тільки тоді, моя думка така, що тільки люди, хоча це не зручності вистоюють, але собі повинні відстояти себе, свої права, і тоді буде ще життя. А так ви вже писати, позвонити, підтримувати, все, але люди тішаться і можуть. Дякуємо, Зиновій Іванович. Можемо переходити до голосування. Шановні колеги, ставиться на голосування проєкт рішення про звернення щодо скасування рішення НКРЕКП номер 2772 від 30.12.2020 року щодо унормування та зниження цін на електроенергію, природний газ, інших житлово-комунальних тарифів для населення. Хто за, прошу проголосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне питання про звернення щодо скасування аналогічного рішення НКРЕКП щодо збільшення субсидій для населення. Максим Михайлович мав доповідати. Знімається чи доповідаєте? Знімається, ми щоб спільно зробили. Тоді давайте таку пропозицію, щоб зняти місце на голосування. Є пропозиція зняти. Дякую. Шановні колеги депутати, ставиться пропозиція зняти 11 питання. Про звернення щодо скасування рішення НКРЕКП щодо збільшення субсидій для населення. Голосуємо руками. Хто за те, щоб зняти це питання з порядку денного? Прошу опустити. Хто проти? Отримався. Питання знято з ініціативи. Ініціативи. Розглядається питання про надання адресної грошової допомоги. Доповідає Олександр Горошко, начальник відділу соціальної політики. Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. Вашій увазі проєкт рішення про надання адресної грошової допомоги. Згідно програми соціально-психологічної підтримки дітей та молоді, до міської ради звернулося 8 сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Тобто, згідно програми, їм рахунок по 600 гривень на дитину. 35 чоловік звернулося про допомогу на лікування. Згідно програми «Побратими», один учасник антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, і один учасник АТО, якого нагородила дитина. В сумі 5 тисяч гривень згідно положення. Прошу підтримати від проєкт рішення. Дякуємо, пане Олександр. Будь ласка, Ярослав. Адресна грошова допомога. Там прохання буде, ти пунктом 26, тут ми будемо голосувати. Так як не було доповідача, ось у нас Яна Юрівна, 93-го року народження. В даний момент часу вона похора, там виділили тільки 3 тисячі гривень. Зараз вона вже буде вагітна. Там прохання підняти на 5 тисяч. До 5? Так, так. Пункті 26 замість 3-5, так? Так, так, так. Пропозиція Ярослава Володимировича. Чи є запитання у депутатів? Можемо голосувати із змінами в цілому рішення? Шановні колеги депутати, тоді з пропозиції Ярослава Володимировича ставиться на голосування проєкт рішення про надання адресної грошової допомоги. Хто за, прошу проголосувати.
за 26, рішення прийнято. Розглядається питання про закріплення депутатів міської ради за округами. Доповідає Віктор Гошилок, секретар міської ради. Можна з місця? Шановні колеги, досить просте рішення. У нас було 5 округів. Тепер нам треба 4 депутати фактично зробити стільки ж десь приблизно округів. Тому ви знаєте, що були прості перемовини з кожним з вас, стосували, говорили. І на сьогодні ми вийшли із проєктом рішення, де, як бачили ви проєкті червоним, у нас лишилися 3 села і 2 депутати, які не погоджені. Я хотів би, ми ще зараз слухали, є пропозиції від депутатів і, не знаю, все-таки знайшли якесь виважене рішення. Дякую, Віктор Іванович, запитання, чи є до доповідача. Алла Вікторівна, будь ласка. Я хочу, тому що там суто по тих двох депутатах, це Тарас Вивчук і я, і також 3 села, один округ ніби Тростянець Балиї і друге Велика Туря. Я розумію, що кожного нам багато що не подобалося, бо я теж вважаю, що на перші номера вийшли, до прикладу, від ЄС і Батьківщини, я казала, хлопцям не крито, що ви зайшли по списку насправді. Але я вдову, я не воюю за долину і так далі. Я розумію, що я була першим номером, а на область йшла по мажоритарці. Але я родом з Тростянця, я там ціле літо. Я живу, там живе моя родина, там мої однокласники, там всі мені мене знають і дзвонять. Тому я прошу, щоб мене закріпили за округом і поставили мою пропозицію на голосування Тростянець-Балиїв. Окрім того, я коректно написала у Фейсбуці, я хотіла почути думку людей, як вважають вони. Якщо ви не вважаєте мене, то вважаєте тож думку людей. От і все, в мене просто прохання. Можете зайти, подивитися це. Я ніколи не просила, щоб за мене писали коментарі. Я не пишу від фейків, тому що це нижче моєї гідності. Я нікого не ображаю. Але поважайте і ви, щоб ми за правилами принципами працювали, а не за особистими зведеними правилами. Дякую, Мала Вікторівна. Тарас Миколаєвич. Шановні депутати, у нас наразі вийшла така конфліктна ситуація з Алою Вікторівною. Але попри те все, коли ми закріпляли старості з округами, одна з умов була про те, що депутати, які не мають більшої кількості, великої кількості голосів на даний округ, які не проживають на даному окрузі, вони мають бути закріплені за тим депутатом від того, від тої партії, яка його пропонувала. На Тростянецький округ закріплений Сенько Андрій, який пропонувала фракція «Свобода». Відповідно, я би просив бути там, закріпленим за Тростянцем, оскільки там наш є староста, і ми би хотіли спільно нести відповідальність за дане село. Перше. Друге, пропонується мені йти на Велику Турю, до якого відношення я маю ну, приблизно те саме, що ну, майже таке саме, як до Підбережжя. Чи до Лоб'янки. І при всьому бажанні, я навіть, на жаль, на сьогоднішній день ще ні разу не був в Лоб'янці. Як і в Підбережжі один раз був під час тільки агітації. Якщо говорити про хто де народився, я народився в Рожнях. Тому я прошу вас, щоб не було такого конфлікту, підіть мене, будь ласка, за Рожнях. І я буду тоді відповідати за Рожнянський округ і буду дивитися, як там. Ні, за весь зарожняк. Я налився саме в Рожняк і прошу скрипити на зарожняк. Ні, зарожняк. Він у нас застав, що він сказав, не прожняк. Дякую. Максим Михайлович, на все. Мова йде і про Балиїв. Балиїв став від Європейської солідарності. І ми це питання також обговорювали. І є пропозиція, щоб депутатам, які були закріплені за цим селом, також слухали. Колеги, Віктор Іванович, будь ласка. Я розумію, що це було складне питання ще в тому, що люди потім будуть йти сюди з того чи іншого села, бо там ще іншого депутата не може знайти і взагалі він не працює. Ми мали не один раз і стикалися з таким. І я не хочу, щоб мене, говорячи про вас, ну, говорили не гарні слова. Розумієте? Я би хотів би знайти все-таки якийсь компроміс. Європейська солідарність і ваша опозиція на велику турбує свого кандидата.
як з таким принципом я тоді маю працювати, ви пропонуєте вас на нинішній день більше. Це є перше. І друге, що коли ви поступалися в Свободі, ну, я не тому, що в нас теж був свій кандидат, але ми всі говорили про об'єктивність. На нинішній день, я розумію, Максим Михайлович, так як ви мені сказали, що я говорити забагато почала. Я розумію, я все зрозуміла, що ваші жарти, я все розумію, що в долі жарти. Але якщо так, нині у вас більшість, через півроку може в нас. І ви будете потім про це говорити, що ми не чесні, що ми вас ущемляємо, чи ущемляємо людей. Чи ущемляємо нас, вас? Пане Андрію, будь ласка, якщо ви хочете сказати, підніміть руку, я надам вам слово. Шановні колеги, найперше піднімав руку Андрій Іван Михайлович, потім Слейчук Тарас Миколаївич, потім Громиш Віктор Васильович. Будь ласка. Депутати, я думаю собі, можливо, моя думка так само має право на існування. Розумію, щоб зараз не заходити в купі, нічого тут страшного би не було, щоб не розділяти Тростянець, Белиїв і Велику Тулю, дати двох депутатів. Нормально. Робити добро, я думаю, нікому не завадить. Одному з двох, чи Великій Тулі, чи Просячі, чи в Слободі. Представляти три села двом депутатам, це було б доречно і правильно. І ніхто не буде сваритися в тому, хто перший щось зробив корисне. Це було правильно. Ви так само по Старій Долині поділились, якщо треба було. Я думаю, це було добре і без ніяких образ. І кожен би встигав зробити те, що він рахує за потрібне. Я цілком підтримую Івана Михайловича. Давайте без образ. І якщо ви зараз не затягуватися, Тарас, чи згідні ти, щоб ми трьох селами вас обстріли? Віктор Васильович піднімав ще руку. Ні-ні. Ви якось... Алла Вікторівна, чи ви погодилися на Віктор Шлюб? Ніхто не має права заставити депутата працювати за будь-яким округом. Ви можете наголосувати, що хочете. Ну, це ваше право і згідно закону ви можете сказати, але нема законом не передбачено, що це забезпечить. Голосуйте, приймайте рішення, і ми надалі, я розумію, що переходимо в стадію такого ставлення, як не за принципами і не за правилами. Я вам дякую. Я вам дякую за те, що ви не чуєте людей. Хто там говорив, що ми до людей дослухаємося? Ми не дослухаємося до людей. Ми говоримо про особисті амбіції і ведення парламенту. Прокіпчин Ігор Мирославович, потім гаразд на слово. Степанович. До обласної ради, я переконаний, що за вас віддавали голоси в Великій Турі. У вас є можливість набрати там ще більше голосів, познайомитись там... Ігор Ярославович, давайте не будете особисто розказувати, хто, кому, де. Прошу повернути мене в Долину. Мирослав Степанович, будь ласка. Я, до речі, цю проблему оголошував. На одній з попередніх сесій. Дуже була цікава система голосування. Округ великий, правда, який включав ієрархію і багато всіх інших сіл. І люди всі приймали участь. Та саме стосується нашого округу, Долинських. Якщо я балотувався по другому округу, який включав всю Стару Долину і частину Врочкова, і я йшов до тих людей Врочкова, і теж ніс відповідальність. Так що людина до мене звернеться, то я її, мабуть, не... Колеги депутати, Борислав Степанович правильно говорить про те, що ми власні обстеження, положення практики обстеження, це записали, що якщо до вас звернеться людина, яку ви безпосередньо знаєте, для того, щоб не було конфлікту, ви просто позвонили до того депутата, сказали, знаєш, до мене людина звернулася, я напишу там вас обстеження. Але ви знаєте, що питання не тільки буде заключатися в акті обстеження, буде ще мало проблем, які виникають в сім'ї, які виникають щодо благоустрою і так далі. По селах трішки це простіше, ніж по місту, тому що по селах будуть безпосередньо старости, які перші, хто має писати ці акти обстеження, перші, хто має приймати участь у тих спорах і вирішувати, залучати депутатів будуть у тих крайніх випадках або з ініціативи самого депутата. Крім того, тих, хто по селах, я рекомендую зразу десь визначатися, як мінімум з двома помічниками-консультантами, які будуть ваші очі і вуха в тому селі, де вас закріплять. Тому прошу зараз, для того, щоб ми не піднімали конфлікт, для того проголосувати в редакції
коли за двома депутатами закріпляємо ці 30. Ми будемо ставити пропозицію в порядку їх поступлення. Обов'язково перше поставлю пропозицію Алла Вікторовна, якщо наполягає, потім пропозицію вашу. Тарас Миколаївич, хотів сказати, що будь ласка. Ви на сьогоднішній день є заступником міської ради. Ваша діяльність має розповсюджуватися на всю громаду. Тому, як на мою думку, ви б не мали ставити якісь пріоритети, це моє, це не моє. Це є все наше. А в частності ваше, оскільки ви є заступник. І десь працювати, скажімо, на Великій Турі, хоча я погоджуюся про те, що ми могли би бути закріплені до трьома селами, але працювати на Великій Турі вам би не мало складати якихось проблем. Тим більше, що ваш один з членів вашої родини є очільником школи, сільської школи по Великій Турі. Я не маю ні великої родини, ні в Тростянці. У мене залишилося практично мало родини в Бельйові і практично немає родини у Великій Турі. І відповідно десь ви кажете, що не можна там відправляти туди з когось без їхньої згоди, то ви мене хочете відправити туди без моїх. Я погоджуюся на те, і ще раз погоджуюся на те, що я готовий працювати на всі 300. Дякую. Ну, по-перше, я профільний заступника по освіті, гуманітарному питанні, а не по всім. І розділяйте посаду і громадську діяльність, згідно конституційного права, за якого переживали, чи маю право бути. Це є перше. По-друге, тут стояло питання про закріплення за округами. Я ніколи нікому не в попередній каденції не відмовляла, навіть і не рахувалася з роботою, і не дивилася. Я розумію, що у вас більше часу, тому що в мене державна робота була у вас, тому ви могли перекривати дорогу, я не могла, і мені посада зобов'язує на нинішній день. Але сам факт, ми говоримо про об'єктивність і про критерії. Ми всі ви рано чи пізно всі стикнетеся на критеріях і правилах, коли до вас будуть як до особистості застосовані неправильні методи. І я тоді подивлюся, як ви тоді всім говоритиме. Я знаю, що кожного з вас таким буде. Але сьогодні я вам дякую, прошу поставити мою пропозицію на голосування, щоб для мене це було так, як і по заступника вчора, щоб зняти, щоб я це мав. Дякую, Вікторина, обов'язково. Порядок такий. Голосуємо руками за прийняття за основу рішення, потім ті пропозиції, які приходили, і потім в цілому питання. Шановні колеги, ставиться на голосування проєкт рішення про закріплення депутатів міської ради за округами за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Тепер пропозиції. Перша була пропозиція Алли Вікторівни Шевченко щодо закріплення її за Тростянцем. Тростянець-Белиїв. Шановні колеги депутати, прошу проголосувати, хто підтримує таку пропозицію. Хто за? Лічильна комісія, прошу переходити. Прошу пустити. Хто проти? Проти немає. Хто утримався? Всі решта утрималися. Пропозиція не підтримана. Наступна пропозиція була Віктора Івановича, щоб закріпити двох депутатів за трьома селами. Шановні колеги, Белиїв, Тростянець. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Пан Каш, на свою пропозицію можна? Вже я там віддався. 19. Пропозиція набрала необхідну кількість голосів і врахована. Шановні колеги, чи поставимо проєкт рішення на голосування в цілому. Про закріплення депутатів міської ради за округами. І з тою проголосованою пропозицією. Хто за, прошу проголосувати. За 24 ви отрималися. Рішення прийнято.
більшістю голосів. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 24.12.2020 номер 22-2020 про програму безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі повторного лікування екранних населення Долинської територіальної громади на 2021 рік. Доповідає Світлана Демченко, начальниця фінансового управління. Доброго дня. Пане, проєкт рішення винесено для забезпечення своєчасного відшкодування центральної аптеці номер 18 вартості лікарських засобів, які надаються окремим категоріям населення. В програмі визначено тільки одного виконавця – комунальне неприбуткове підприємство «Центр первинної медичної допомоги». Оскільки це підприємство ще не передано до комунальної власності міської територіальної громади, пропонуємо доповнити перелік виконавців, зокрема, комунальне підприємство «Долинська центральна аптека номер 18», фінансове управління міської ради і відділ бухгалтерського обліку та звітності міської ради. І відповідно вже до розділу 6 перелік заходів, обсяги та джерела фінансування програми також доповнити виконавцями ці три установи. Механізм буде такий, що для своєчасного надання пільгових медикаментів, відповідно відшкодування вартості, буде укладено договір між міською радою і центральною аптекою. І центральна аптека на основі виписаних рецептів на пільгові медикаменти буде якраз і забезпечувати окремі категорії населення цими пільговими медикаментами. І пропоную доповнити проєкт рішення, оскільки це вже по ходу питання виникло, пунктом третім – уповноважити міського голову, укласти договір з комунальним підприємством «Долинська центральна аптека номер 18» на відшкодування вартості лікарських засобів, наданих окремо категоріям громадян територіальних громад. Дякую, Світлана Миляніна. Чи є запитання у колег депутатів? Немає. Участь у обговоренні, хто бажає взяти? Мирослав Степанович, піднімає руку, будь ласка. Я думаю, що це може бути рівно, Віктор Іванович, для мого про людей, котрі на діалізі перебувають. Вони отримали доплату на цьому півтора року. В сумі 250 гривень, я не знаю, куди ми денні це питання демоголюємо. Рівно чи тут, це дуже важливо. Вони отримали доплату до листопада місяця, а листопада місяця припиняли. Питання, коли ми профінансуємо це? Ні, це таке аналогічне питання. Треба виконавцям визначати колеги з наших структур, оскільки Долинська багатопрофільна лікарня також не передана. Це аналогічне питання, це інша програма, і виконавцям там визначено Долинську багатопрофільну лікарню. Ну тоді може ми, давайте, є така пропозиція, щоб просто люди постраждали. Ну то тоді може вносимо ще в порядок денний ще це питання. Ну, шановні колеги, люди, громадяни приходили із таким зверненням. Відповідна програма була в районі, районна рада її приймала, потім міська рада Долинська долучилася до цієї програми. І вона була спрямована на те, щоб компенсувати вартість проїзду людям, які добиралися до Калуша і Івано-Франківська на гемодіаліз. Коли відкрили в Долині, в принципі, така потреба, ну я не скажу, що відпала, все рівно люди добираються, там хтось на таксі їде чи когось довозять, але це треба питання нормально вивчити. На наступну сесію питань немає. Пропрацюємо і винесемо, комісія розгляне і дасть свої пропозиції щодо вартості, щодо там і так далі. Тобто ми знаємо про цю проблему, Мирослав Степанович, громадяни приходили. Давайте, Віктор Іванович, будь ласка, в порядок денний наступної сесії внесемо, щоб ми попрацювали це питання, внесли відповідні зміни до програми. Що це буде позачергова сесія? Можна буде позачергова сесія? Просто Іван Іванович, будь ласка, потім Ольга Юрійовна. Мене цікаве, це суто чи гемодіаліз, чи інсулін, чи допомога?
Ні, тут є окремі визначена пільгова категорія громадян, це є психотропні медикаменти, наркотичні медикаменти, ті, які, на які виписуються безкоштовні рецепти. По інсуліну ми вчора прийняли, по інсуліну зовсім інший механізм, державна програма прописана так, що договір заключає, заключається між міським головою і аптекою. По інсуліну немає потреби у таких доповнень. Тут чіткий механізм вже прописаний, пропрацьований. Ольга Юріївна піднімала руку. Я не почула. Я кажу, ви вже дали тільки швидко. Нема більше запитань? Участь у обговоренні хто бажає взяти? Немає зауваження, пропозиції до проекту рішення? Немає. Голосуємо в цілому. Ставиться на голосування проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради про програму безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення Долинської територіальної громади на 2021 рік. Хто за, прошу проголосувати. За 22 рішення прийнято. Розглядається питання про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Доповідає Світлана Сапетна, начальниця управління Центру надання адміністративних послуг. Шановні депутати, у розвиток прийнятих рішень учора щодо затвердження старост пропонується два проекти рішення. Перший – це про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, яким передбачено призначити відповідальність за проведення державної реєстрації актів цивільного стану про народження фізичної особи та її походження, шлюбу і смертю з дотриманням єдиної нумерації по всіх актових записах для села Малатуря старосту Малатурянського старостинського округу Луцика Романа Володимировича, для села Гошів старосту Гошівського старостинського округу Диндин Ірину Володимирівну. І далі за текстом аналогічно до рішення, яке ми приймали по старостах, що були раніше затверджені. Прошу проєкт підтримати. Рішення на екран, будь ласка, дивіться. Ми вчора внесли його до порядку денного, тому в планшетах у вас його немає. Два питання, які стосуються новопризначених старост вчорашніх. Зрозуміло? Чи є запитання до доповідача? Немає. Участь у обговоренні? Пропозиції до проєкту рішення? Також немає. Так, покажіть другу сторінку. Можемо голосувати? Шановні колеги депутати, ставиться на голосування проєкт рішення про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Хто за, прошу проголосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про покладення обов'язків із вчинення нотаріальних дій на старост Долинської територіальної громади. Шановні депутати, аналогічно стосується старост, які вчора були затверджені по селу Малатуря і по селу Гошів, на уповноваження їх як посадових осіб органу місцевого самоврядування вчиняти нотаріальні дії, передбачені пунктами 1.5 частини 1 статті 37 Закону України про нотаріат у відповідних селах Луцика Романа Володимировича в селі Малатуря і Диндин Ірину Володимирівну на території села Гошів. Прошу підтримати, це можуть здійснювати тільки старости у селах. Є дуже багато питань вже. Дякуємо, Світлана Олександрівна. Шановні колеги, чи є запитання? Немає. Участь у обговоренні, пропозиції до проєкту рішення. Голосуємо. Ставиться на голосування проєкт рішення про покладення обов'язків вчинення нотаріальних дій на старост Долинської територіальної громади. Хто за, прошу проголосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо до містобудівних питань.